Уже кілька тижнів одеські журналісти хочуть потрапити до цієї квартири, щоб зняти сюжет про унікальне хобі Сергія Кудряшова. Одесит зібрав найбільшу на півдні України колекцію павуків-птахоїдів. Почалося це з покупки одного павука 10 років назад. Вот. Увлечение как бы биологией было с детства, с раннего. Сейчас в коллекции насчитывается около 70 видов, и по количеству особей это около 1000. По всій кімнаті розставлені стелажі, на яких безліч акваріумів і пластикових контейнерів. Відчуваєш себе не в своїй тарілці, коли розумієш, що у кожному сидить хижак. Сергій взяв у руки класичний вид павука-птахоїда, намагаючись продемонструвати нам отруйного хижака. Хлопець каже, що цей самий спокійний, тому що вже звик до уваги журналістів. Окрім отруйних павуків, у Сергія Кудряшова є ще скорпіони, змії, коти і щури. А на дивані полюбляє сидіти ящірка Даринка. Хобі, яке переросло в професію. Сергій, ще будучи школярем, забив собі першого павука. І з того часу почав розводити тварин, до яких більшість людей навіть на гарматний постріл не наблизяться. Потім почали з'являтися нові види, потім спустя кілька місяців з'явився перший удав. От, і почало хобі потихоньку розвиватися, і через пару років воно переросло вже в роботу. У колекції арахнолога є один з найнебезпечніших представників членистоногих – індійський прикрашений павук-птахоїд. Сергій каже, що його краще руками не чіпати. В разі укусу – можливий летальний результат. Вважається одним із найбезпечніших. Обитають в Азії, це Індія, Індокитай. От, обладають доволі крупними розмірами, пестро-яркою окраскою. В природі живуть на деревьях, строять гнезда. Руками таких пауків брати крайне не рекомендується. Ми поцікавилися, що робити в першу чергу, якщо вас вкусить павук-птахоїд. Прижечь місце укусу, так як яд обладає білковою структурою, і при термічному воздействии часть яда успіває розрушитися. Після прийняти антигістамінні препарати, якщо є під рукою, якщо ні, пойти купити. От, і далі вже наблюдати по самочувствию, по симптомам, в случае чого обращатися к врачу. Хлопець каже, що доглядати за павуками не складно. Він годує їх раз на тиждень. Щоправда, потрібно витратити на це більше 10 годин. У майбутньому Сергій планує відкрити свою власну виставку. А поки що запрошує до себе у гості – людей, які хочуть вилікувати арахнофобію, тобто перестати боятися павуків. Павло Сичевський, Денис Світличенко, інформаційна служба новин.